Хіба ти не ліс би це, Ландер? Дівчина з татуюванням дракона. Та, що кривдить чоловіків, які кривдять жінок. Беріть дитину, йдіть. Він вас більше не скривдить. Чому ти допомогла всім, крім мене, сестро? Це жінка. Це вона за всім стоїть. Хтось завжди має терпіти весь біль. Настала твоя черга. Дівчина у павутині.